В Українців є трохи більше півроку, аби заплатити податки на квартири й будинки. Тим, хто не заплатить, почнуть нараховувати штрафи. Про це йдеться в податковому кодексі. Якщо повідомлення про сплату податку на нерухомість проігнорувати, доведеться сплатити штраф у розмірі 10% від суми нарахованого податку. При затримці більше ніж на місяць штраф складе вже 20%. Податок сплачується до місцевого бюджету. А місцева влада сама встановлює скільки платити. Закон встановлює лише максимальні ставки та мінімальну площу оподаткування. Але при цьому міська рада може прийняти рішення брати податки тільки з тих, чиє житло, наприклад, понад 130 квадратних метрів. Правда, враховуючи, що для місцевої влади цей податок істотне джерело поповнення скарбниці, левова частка населених пунктів залишили норми в 60 і 120 квадратних метрів відповідно. Розмір податку в Білій церкві 0,75% мінімалки за кожен квадратний метр понад норму. Платити у 2021 році потрібно за 2020, тому і розмір мінімальної зарплати враховується за минулий рік. На кінець 2020 року українці отримували не менше 5 тисяч гривень, значить, платити потрібно до 37,5 гривень за квадратний метр. Припустимо, ви проживаєте в квартирі площею 100 квадратних метрів в такому випадку оплатити доведеться зайві 40 квадратів, а це півтори тисячі гривень.